Капитан второго ранга Вячеслав Демьяненко, похищенный в Крыму 23 марта, находится в руках ФСБ. Такой вывод замглавы администрации президента Украины Андрея Сенченко. Так он сделал после совещания с россиянами в Севастополе. А вот в украинском командном центре вооруженных сил точно знают, где Демьяненко. Він знаходиться на гауфахті російського Чорноморського флоту. От, ми чекаємо можливість по його обміну. От на кого обмінювати, ми поки сказати не можемо. Було висказано предположення, що вони знаходяться в розпорядженні або в руках одної з других структур государственних, по нашому предположенню, ФСБ.